Доброго вечора. В ефірі каналу «Кіровоград». Новини день за днем. Мене звати Яна Семенюк. І сьогодні у випуску будемо говорити про таке. Харчова небезпека. П'ятеро жителів Кіровоградщини захворіли на ботулізм. Медики просять не купувати харчі на стихійних ринках. Пам'ять про героя. У Кіровоградському районі провели рибальський турнір, присвячений загиблому в АТО підполковнику Юрію Коваленку. З грамотами та лотереєю у Побузькому на єдиному в області металургійному підприємстві влаштували свято. Докладніше у випуску. П'ятеро жителів Кіровоградщини захворіли на ботулізм. Випадки сталися у Світловодському, Гайворонському та Добровеличківському районах. В Україні від цієї недуги вже померли п'ятеро осіб. Ботулізм – це гостре інфекційне захворювання, розвивається при вживанні заражених продуктів. Найбільшу небезпеку становлять харчі тривалого зберігання – це гриби, маринади, ковбаси, копчені та засолені та приготовані в домашніх умовах, при яких неможливо створити необхідний температурний режим. Також медики закликають не купувати харчі на стихійних ринках, особливо консерви домашнього приготування, адже смак, запах і вигляд заражених продуктів не змінюються. Зазвичай захворювання починається раптово. У людини порушується зір, виникає м'язова слабкість і з'являється сухість у роті. Лікарі радять не зволікати та відразу ж звертатися за допомогою і спростовують інформацію про те, що в області немає вакцини від ботулізму. Ці хворі відмічають порушення саме зору, двоїння в очах, якесь мерехтіння. І ці хворі звертаються передусім не до інфекційної лікарні, а йдуть, звертаються до лікаря-окуліста. Але ж треба пам'ятати, коли вживаєте такі продукти, краще не ризикувати. І якщо навіть невелика бомбажність банки відмічається, навіть якщо продукт не втратив ніяких смакових якостей, це не говорить за те, що там не присутній ботулізм. Із всіх тих 5 случаїв, які були зареєстровані, ні в одному випадку сиворотка не вводилась і ні один не закінчився летальним. По большому счету, сиворотка знаходиться у нас як стратегічний запас, тобто на випадок, якщо вдруг щось буде потрібно. Майже півмільярда гривень витратять цього року на ремонт доріг Кіровоградщини. Порівняно з минулим, фінансування збільшило майже в 3,5 рази. Більше половини суми витратять на поточні та середні ремонти. Ще 127 мільйонів планують залучити за рахунок кредитних коштів. За них добудують дорогу в обхід Знам'янки, а також проведуть додаткові поточні ремонти. Нині найнижчими темпами лагодять шляхи в обласному центрі Новгородківському, Знам'янському та Голованівському районах. Роботи на дорогах області велися у всіх напрямках, але, звичайно, найбільшу увагу було приділено основним транспортним артеріям області – дорогам міжнародного, національного та регіонального значення. Так роботи виконувалися по слідуючим дорогам. Дорога М-04 Знам'янка, Луганське, Зварине, в простонароді дорога на П'ятихатки. Виконано роботи на загальну суму 5 мільйонів 328 тисяч. Очільник обласного центру Андрій Райкович травмувався через собаку. Повертаючись додому зі столиці, мер потрапив в неприємну ситуацію, повідомила його прес-секретар Інна Примак. Приблизно за 100 кілометрів від Києва на трасу несподівано вискочив собака. Водій, аби уникнути зіткнення, різко скермував автомобіль на узбіччя. Мер отримав незначні ушкодження. За медичною допомогою звернувся в обласну лікарню. Міському голові довелося накласти кілька швів над бровою. Самопочуття Андрія Райковича нормальне, проте поки йому доведеться кілька днів побути на лікарняному. Живі, доки пам'ятаємо. У Кіровоградському районі провели рибальський турнір пам'яті героя України Юрія Коваленка. Золоту зірку підполковник 3-го полку спецпризначення отримав у 2014 році посмертно. На сході основним завданням Коваленка та його групи стала розвідка, супроводження військових вантажів та охорона україно-російського кордону. За любов до природи та піших походів він отримав позивний «Путник». Про сучасного героя та його захоплення – далі у сюжеті. Ініціатором риболовного турніру став побратим Юрія Коваленка, теперішній командир 3-го полку спецпризначення Олександр Трепак. Згадує, Юрій був справжнім воїном, який власним прикладом показував, що таке честь і гідність. Він завжди був попереду, він показував приклад. Тобто, якщо це був маршкидок 5 кілометрів, значить, Юрій Вікторович брав спорядження і біг. Я вам скажу, що він біг першим. Якщо це норматив по спорядженню магазина, Юра брав
навчальні патрони, споряджував магазин. І, не дай Бог, якийсь солдат зробив це швидше за нього, він не успокаювався до тих пір, поки він такий азартний ігрок був у цьому плані. Весь вільний час Юрій проводив або з родиною, або з Вудкою. Сергій був підлеглим Коваленка. Та за межами військової частини були друзями. У нього були все время страшні історії про рибалку. Коли мене не було, він ловив здорову рибу. Коли я був в місті з ним, то він ловив щось. Таку рибу, як всі. Вшанувати пам'ять героя України з'їхалось 17 команд. Майже всі хлопці особисто знали Коваленка. Турнір проходив за міжнародними правилами ловлі коропа. Риба відпускається, оскільки ми пропагуємо бережливе ставлення до природи. Тому після зважування, коли спортсмен ставить свій підпис, він згоджується з вагою риби, риба відразу відпускається, щоб її там якби не травмувати і не завдавати шкоди. Побратими змагаються і згадують Юрія. На сході він очолював зведений загін. Підполковник разом зі своєю групою тричі штурмували пункт Ізварине. І тричі вони долали супротивника. Був перехвачений розговор, тоді сказали, що за Юрія Вікторовича голову давали $1 мільйон. За путника ходили вже легенди, розказували, що сепаратисти, коли бачили, що їде БТР, на якому сидить Юрій Вікторович в Панамі, що вони навіть не відкривали вогонь, просто перележували, як зайці в кустах. 15 липня 2014 року на Луганщині біля населеного пункту Провалля загинули 8 спецназівців. Серед них і підполковник Юрій Коваленко. До свого 38-го дня народження він не дожив один день. Діставшись до потрібної позиції, спецназівець дав солдатам наказ копати окопи. Та не встигли сформувати укріплення. Почався ворожий мінометний обстріл. Я встав, пішов там замаскірувати, треба було там машину одну. І якраз в цей час, коли я дійшов, почав відходити, було 2 мінометних постріла, було пряме попадання. Я розвернувся, подивився, що вся група лежить. Командир роти спрашував, що там з де комбат. Я йому сказав, що комбата вже живих немає. Рибальський турнір тривав 6 годин. Та найазартніші були останні секунди, коли побратим Коваленка Сергій витягував з річки 1,5-кілограмового карпа. Насті, із води! Учасники домовились продовжувати традицію. Якби Юрій Вікторович був живий, що б я йому сказав? Знаєте, мабуть, я б його просто обняв би і сказав, що ми його дуже любимо. І не тільки його, а всіх хлопців. Я б з удовольствием би обняв би, яких зараз немає поруч з нами. Тому, на жаль, будемо обніматися вже ми з вами. Будемо думати, що вони поруч знаходяться. Через рік побратими зберуться знову. Марія Староста, День за днем. Художній салон-магазин в обласному центрі на межі закриття. Така інформація днями з'явилася в інтернет-виданнях. Журналісти день за днем вислухали обидві сторони конфлікту. Голова обласної спілки художників Андрій Хворост розповів, що строк дії оренди виставкового залу закінчився торік у жовтні. Міська влада повідомила, що новий договір оренди передбачає більшу орендну ставку. У організації таких коштів тоді не було. Переговори з владою тривали півроку. Нині організація отримала позов у суд з вимогою звільнити орендоване приміщення. Художники наголошують, згодні платити за новою ціною і навіть заплатили штраф за прострочену оренду. Втім, чиновники не хочуть їх слухати. Активісти оголосили збір підписів проти їх виселення. У міській раді пояснили, обласна спілка художників спекулює на цій темі. Працювати їм не заважають, а лише просять використовувати виставкові зали за цільовим призначенням. У ході ж перевірки фінансовою інспекцією цього приміщення міську раду оштрафували на 46 тисяч гривень через те, що орендарі вели там підприємницьку діяльність, а сплачували оренду як неприбуткова організація. Без дозволу встановили кілька банкоматів та продавали товари. Посадовці неодноразово зверталися до спілки художників з вимогою припинити там торгівлю. Однак, кажуть, безрезультатно. Кому це вигідно судитися з художниками? Ну, остаются два варианта. Либо это рейдерский захват, кому-то помещение понравилось, а потом и салон вместе забрать. Либо это недбалость, ну, я этого уже не исключаю. То есть тут, ну, в общем, вариантов, не знаю, просто новая власть как-то не хочет
обращать внимание на художников, как минимум. За результатами перевірки встановлено, що діяльність там здійснює, і за цією адресою художнього салону зареєстровано зовсім іншу юридичну особу «Салон-магазин». Салон-магазин, з якою відносин у нас ніяких немає в управлінні власності, як орендодавця. Позиція міського голови і наша позиція зводиться до того, що Національна спілка художників України в Кіровоградській області як громадська організація повинна там бути, вони повинні працювати, але використовувати це приміщення за цільовим призначенням. Там повинні бути виставки художників, так? Демонструватися їхні роботи і так далі. Тобто там не повинно бути ніяких сторонніх комерційних організацій, які фактично використовують це приміщення під торгівлю. На Кіровоградщині відсвяткували День металурга. Свято влаштували на Побуцькому фероникелевому комбінаті – єдиному в області підприємстві, що напряму пов'язане з металургійною галуззю. Нагадаємо, торік на комбінат було здійснено спробу рейдерського захоплення. Тоді боронити підприємство зібралось ледь не все місто. Про працівників комбінату сьогодні – далі у сюжеті. День металурга жителі Побуцького вважають одним із найголовніших свят року. На урочистості йдуть цілими сім'ями. Біля входу у будинок культури гостей зустрічає оркестр та світлини кращих працівників комбінату. На святкування йде і подружжя Берлізєвих. Пану Юрію 32. Каже, що стати металургом вирішив ще зі шкільних років, адже батьки також працювали на місцевому комбінаті. Я починав працювати електромонтером 3-го розряду. В 2004 году я устроился на предприятие. В 2009 году меня назначили на должность мастера конвертерного участка. Проработав несколько лет, меня поставили исполняющим обязанности старшего электрика цеха. Після поставили мастером пічного участка. Перед святкуванням Юрія Берлізєва попередили, щоб обов'язково був присутній на урочистостях. На нього чекає сюрприз. На комбінаті чоловік працює 12 років, має дві вищі освіти і другу здобував, не покидаючи роботу. Моя задача складається в тому, щоб електричне обладнання працювало безперебойно і вовремя ремонтувалося. Микола Підповітний прийшов підтримати колег по ремеслу. Він на комбінаті з перших днів його запуску і пропрацював 30 років. Я рад, я горджусь своєю професією, що я металург. Я завжди з радістю відмічаю День металурга. Це дійсно праздник, праздник металургу, праздник наших прославлених ребят, які стоять у горна, у печі, випускають метал. Ну, смілий професія, хороша професія. Привітати металургів із професійним святом приїхали місцева та районна влади. Говорять, горді тим, що, незважаючи на труднощі в державі, комбінат працює і розвивається. Як доказ, за рік середня зарплата робітників піднялась майже на 15% і складає понад 5,5 тисяч гривень. Всі ми працюємо над єдиною ціллю – це покращити життя нашого селища з кожним днем і з кожною хвилиною. Є в планах і зниження шкідливих викидів. Цього року вже завершили проект газоочищення. Наступного року розпочнеться будівництво фільтрів. За 2 роки проект мають закінчити. За оцінками спеціалістів, викиди в атмосферу зменшаться в десятки разів. Слава Богу, всі основні проблеми, які у нас були в минулому році, залишились в минулому році. І в цей день металургів ми входимо з перевиконанням плану, з уверенністю і дивимося в майбутнє доволі таки уверено. На самих урочистостях, крім грамот та премій, влаштували ще й безкоштовну лотерею. Володарі щасливих квитків отримали праску або пральну машину. Свою відзнаку одержав і Юрій Берлізєв. Ми пишаємося своїм чоловіком та татусем. День металурга у Побуцькому святкують протягом 3 днів. Сергій Михалін, День за днем. Наразі це все. Якщо маєте що повідомити, надсилайте листи на електронну адресу dzd.news@ukr.net. Я ж з вами не прощаюсь. За декілька хвилин у програмі «Тема дня» нашою гостею буде Інна Хирса, психолог клубу підтримки жінок, що подолали рак. Тож залишайтесь з нами.